Партнер програми – Центр естетичної медицини Med and Life. Планета краси та здоров'я. Вітаю! В ефірі програма «Здорово жити» і постійна рубрика «Хвороби від А до Я», в якій мова піде про інфекційне захворювання під назвою краснуха. Сьогодні краснуху бояться як вогню і прищеплюють від неї дітей з раннього віку. А 100 років тому зустрічі з цим захворюванням шукали самі. Для цього у будинок, де знаходиться хворий, спеціально приводили дітей, особливо маленьких дівчаток. Їх мами вірили, що чим раніше дитина перенесе цю вірусну інфекцію, тим краще. І мали рацію, тому що для малюків краснуха абсолютно безпечна, а ось для дорослого організму може стати справжнім випробуванням. Краснуху викликає вірус, який передається від людини до людини з крапельками слини, що вилітають при розмові. Дитина, яка підхопила цю хворобу, починає сама виділяти віруси вже за тиждень до того, як оточуючі розуміють, що вони хворі. І ще тиждень-два після того, як всі ознаки хвороби у нього зійдуть на нівець. Так що карантини – неефективна міра боротьби з цією хворобою. Захворювання починається з нежиті і почервоніння очей, кон'юнктивіт, при невисокій або нормальній температурі. Питання, що виникають симптоми, спочатку нагадують ГРВІ. І тільки коли через день або три з'являється висип, стає ясно, що це не просто застуда. Висип при краснусі рожева виступає спочатку на обличчі, швидко поширюється по всьому тілу, і це відрізняє її від корової, яка розповзається по тілу тільки за три дні. Висип і приходить швидко, до того моменту, як вона виступає на ніжках, на обличчі її вже немає. Єдина відмінна риса краснухи – збільшення лімфоузлів – завушних, шийних і потиличних, і поява дрібної червоної висипки на обличчя, згинах рук, ніг, спини і сідницях. Почервоніння поширюється дуже швидко і тримається до 4 днів, після чого безслідно зникає. Ще у хворого збільшуються лімфатичні вузли на потилиці, за вухами та шиї, але через тиждень і вони приходять в норму. Ось і вся хвороба. Ніякого лікування вона не потребує. І в той же час краснуха – підступна хвороба. Вона б'є туди, де її найменше чекають. Якщо цією інфекцією заражається вагітна жінка, вірус легко проникає в тканини плоду і серйозно ушкоджує їх. У перші 3 місяці вагітності інфекція закінчується або викиднем, або народженням дитини з важкими вадами, такими як сліпота, глухота, пороки серця. У наступні місяці вагітності вірус може викликати такі ураження, які відразу не видно у новонародженого, але пізніше проявляються порушенням слуху, зору, відставанням в розумовому розвитку. Найбільшу небезпеку збудник краснухи представляє на ранніх термінах вагітності – з 1 по 12 тиждень. У цей період вірогідність розвитку важких пороків становить 50%. Якщо жінка заразилася краснухою на більш пізньому терміні – з 13 по 20 тиждень ризик для дитини знижується до 15%. Ну а з 21 по 38 дитині взагалі вже нічого не загрожує. Якщо під час вагітності жінка перехворіла краснухою, але все ж народила дитину, в майбутньому це може призвести до порушення мозкової діяльності або психічного розвитку дитини. Поступово, але стрімкого зниження імунітету, пороку серця, глухоти. Такі патології не вилікуємо. У Сполучених Штатах Америки в 1964 по 1965 роки епідемія краснухи викликала 12 мільйонів випадків захворювання і народження 20 тисяч дітей з грубими вадами розвитку.
Це було пов'язано з тим, що в розвинених країнах маленькі діти в основному виховуються вдома. До школи їм не доводиться контактувати з великою кількістю ровесників, в тому числі і з хворими. Ось вони і виростають, не маючи імунітету до цієї хвороби. Робити щеплення всіх дітей від краснухи в Сполучених Штатах Америки стали з 1969 року. І ось результат. Через 20 років там було зареєстровано всього 4 випадки народження немовлят з вадами, спричиненими хворобою вагітних жінок на краснуху. В Україні ситуація була іншою. Так як всі діти ходили в ясла і дитячі садочки, більшість з них переносили краснуху в ранньому дитинстві і ставали до неї несприятливими на все життя. У 70-х роках понад 95% вагітних жінок мали антитіла проти краснухи, і інфекція була для них безпечна. Спеціальне дослідження показало, що в наші дні вроджена краснуха є причиною 40% всіх невдало закінчених вагітностей, викидних, мертвонароджень і природженої потворності. Ось чому лікарі наполегливо заговорили про необхідність щеплень від цієї інфекції. Спочатку були надії, що якщо прищепити всіх однорічних малюків, з масовими спалахами краснухи буде покінчено. Але практика показала, що епідемії тоді перекидаються на старших дітей. В Англії зробили по-іншому. Там стали прищеплювати дівчаток-підлітків, які через кілька років можуть стати мамами. Але в цей час дорослі жінки заражалися краснухою від хворих на туберкульоз дітей, серед яких щеплення не проводилося. І врешті-решт відпрацювали ефективну схему. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує робити щеплення однорічним, шестирічним дітям і дівчаткам-підліткам. Щодо хлопчиків, то батьки повинні запам'ятати, ризику розвитку безпліддя схильні ті хлопчики, які перехворіли на краснуху в підлітковому віці, тобто в період статевого дозрівання. Вакцина від краснухи, на відміну від корової та паротитної, вона не містить білка курячих яєць, тому її можна прищеплювати дітям з алергією. Вакцина практично не виникає реакції, не має протипоказів. Виявити присутність вірусу в організмі матері можна за допомогою імуноферментного аналізу крові. У тому випадку, якщо результат тестування негативний, необхідно зробити щеплення хоча б за місяць до зачаття дитини. Дітей, які народилися з вродженою краснухою, ізолюють на весь інфекційний період хвороби, так як вони є розповсюджувачами вірусу протягом першого року. Щоб оцінити загрозу життю дитини і підтвердити діагноз вроджена краснуха, призначається УЗД і потрійний тест. У разі підозри на відхилення в розвитку плода призначається аналіз пуповинної крові, специфічної противірусної терапії, спрямованої на збудника краснухи, немає. Тому лікарі зазвичай борються з симптомами. Якщо ж мова йде про зараження краснухою вагітної, гінеколог ретельно стежить за станом плоду, призначаючи додаткові аналізи. Щоб уникнути всіх цих наслідків, рекомендується здавати імуноферментний аналіз крові до зачаття. Якщо у майбутньої матері немає антитіл до вірусу краснухи, їй радять зробити щеплення, яке допоможе сформувати імунітет вже через 2-3 тижні після щеплення. Бережіть себе і своїх близьких та будьте здорові! А я нагадую, що програма виходить за підтримки Центру естетичної медицини Med and Life. Планета краси та здоров'я. Підтримуючи красу, необхідно в будь-який час року, але в зимові холоди буває особливо приємно зануритись у млість салонних процедур. До того ж, існує цілий ряд заходів, які експерти в силу ряду причин рекомендують проводити
саме в холодну пору року. Сьогодні у рубриці «Косметологія» ми розкажемо про косметичні процедури, які проводяться виключно у зимовий період. Саме завдяки тому, що взимку немає палючого сонця, всю пору року можна безбоязно робити пілінг. Відсутній ризик того, що ультрафіолетові промені негативно вплинуть на ніжну оновлену шкіру обличчя. Завдяки пілінгу стало можливим вирівняти колір обличчя, зробити шкіру більш гладкою і ніжною на дотик і більш рівномірною по тону на вигляд. Підвищити її еластичність, позбутись від дрібних зморшок і дефектів. Основне завдання пілінгу полягає в тому, щоб відлущити і видалити старі відмерлі клітини шкіри і активізувати оновлення нових. Обгортання і масаж. Чому ці процедури краще і приємніше робити в холодну пору року? Взимку м'язи найбільше потребують розслаблення, а шкіра – зволожені. Масаж допомагає привести м'язи в тонус, а різноманітні обгортання живлять, підтягують і насичують вологою шкіру. Такий вид масажу, як корекція фігури, краще робити взимку через те, що після цього залишаються синці, які довго проходять. Лазерна і фотоепіляція. Спеціалісти настійно рекомендують робити ці процедури в холодну пору року. Для того, щоб назавжди позбутися від волосся, таким методом необхідно кілька сеансів регулярністю один раз в 2-3 тижні до 7 процедур всього. Після цього шкіра потребує захисту від ультрафіолетових променів ще кілька тижнів. Якщо ви почнете процедуру взимку, то до літнього тепла якраз можете демонструвати всім гладкі ніжки. Веснянки або пігментні плями можна відбілити спеціальними салонними процедурами. Ці процедури розраховані лише на холодну пору року. Адже для результату необхідно декілька сеансів. Шкіра стає чутливою і їй зовсім протипоказано вплив ультрафіолету. Прохолодна погода допоможе шкірі прийти в норму і відновити свої функції. Ін'єкції гіалуронової кислоти або біоактивних добавок допомагають підвищити еластичність і тонус шкіри, розгладити зморшки, активізувати власні обмінні процеси в клітинах, вирівняти колір обличчя і зробити вас молодше. Причому дія сонячних променів після процедури протипоказана. Це руйнує дію препаратів. Шкіра піддається впливу озоно-кислородній суміші або інфрачервоних променів, після чого вона також стає дуже чутливою до променів сонця. Дані процедури допомагають позбутися від зморшок і слідів вугрів, судинної сіточки і інших типів дефектів, розгладити і підтягнути шкіру. Купуючи речі сьогодні, досить часто можна побачити на етикетці тканина масло. Сьогодні у рубриці «Стиль» ми розкажемо про переваги і недоліки саме цієї тканини. Тканина масло – це щільне трикотажне полотно з ніжною маслянистою структурою. Для виробництва трикотажу масло використовують різну сировину, яка впливає на властивості і характеристики тканини, а також сфери їх застосування. Це може бути віскоза з поліестром в пропорціях 70% до 30%, такий трикотаж буде матовим. А може бути і поліестр, віскоза і лайкра в різних пропорціях, і тоді тканина буде блискучою. Поліестр з додаванням лайкри називають другою шкірою за дуже високу ступінь еластичності і облягання фігури. Не дивлячись на відмінності в складі, всі види масла мають ряд схожих характеристик. Тканина гарно тягнеться у всіх напрямках. За рахунок вироби з масла добре сідають по фігурі.
еластичні, відновлюють первісну форму, не витягуються, міцні, зносостійкі, мало мнуться, не вицвітають, легко драпіруються, дуже м'яка і шовковиста, тому не викликають подразнень на шкірі при контакті з тілом. Розрізняють декілька видів масла. Віскозний трикотаж маслом характеризується хорошою еластичністю, щільністю, матовою поверхнею. Досить тяжкий – холодне масло або трикотажний шов. Еластичний – не сильно щільний матеріал з блискучою поверхнею. Масло з начісом – щільна, блискуча з лицевого боку тканина, зі зворотнього боку якої віскозний пух робить її дуже теплою. Мікромасло – легкий і злегка блискучий матеріал. Зимове масло – навпаки, дуже щільний трикотаж, кристал. Яскрава блискуча тканина з поліестру з лайкрою. Набивне масло – одностороннє трикотажне полотно з малюнком, принтом на лицевій стороні. Креп-масло – легкий і гладкий дихаючий матеріал, не вимагає прасування, недоліки. Може викликати алергію, має погані теплорегулюючі властивості. В спеку в ньому жарко, при низьких температурах – холодно. На ній легко утворюються зачіпки. З масла шиють ефектні сукні, спідниці, блузи різних стилів, залежно від типу тканини. Так, з креп-масла і мікромасла виготовляють легкі літні сарафани і блузи, а зимового масла – більш щільні сукні. З масла з начісом виходять теплі і затишні предмети домашнього гардеробу – костюми, халати, брюки. Тканина кристал використовується для вечірніх суконь. При виборі виробів потрібно враховувати особливості фігури. Трикотаж щільно облягає тіло, тому для пишних форм краще підібрати вільні хвилясті моделі. Завдяки драпіровці особливості фігури будуть виглядати більш вигідно. Особливо ефектно виглядають сукні та спідниці з масла і мікромасла довжиною до щиколотки. При їх пошитті можна експериментувати з драпіруванням. Чим більше складок, тим більш повітряним і хвилястим буде виріб. Доглядати за виробами з тканини маслу не дуже складно, так як вона досить міцна і непримхлива. Прати можна як вручну, так і при температурі води до 40 градусів в пральній машині. Не використовувати агресивні відбілюючі пральні порошки, краще застосовувати рідкі миючі засоби. Прасувати вироби не обов'язково, якщо вони сушилися в розправленому стані. Правильно підібраний фасон і колір одягу з масла підкреслить переваги фігури і приховає недоліки, а при належному догляді річ буде радувати свою володарку бездоганним зовнішнім виглядом протягом довгого часу. Багато хто з нас чув термін «мезотерапія», але мало хто розуміє, що він означає. Мезотерапія – це введення поєднань медикаментів в невеликих дозах безпосередньо під шкірний покрив. Ефект від мезотерапії полягає як у впливі самих лікувальних препаратів, так і в стимулюванні біологічно активних точок, які розташовуються на нашій шкірі. Мезотерапія лиця ефективно розгладжує глибокі зморшки, зменшує темні кола під очима, зволожує і усуває надмірну сухість, підвищує її тонус і тургор, покращує колір обличчя. Кінцевий ефект мезотерапії залежить від препаратів, які використовуються в ін'єкціях. Саме цим обумовлений широкий спектр застосування процедури. Центр естетичної медицини Med and Life – планета краси та здоров'я. А на сьогодні це все. І пам'ятайте, що незважаючи ні на що, все-таки здорово жити.